Внаслідок рясних опадів, які пройшлися Закарпаттям останніми днями, значно підтопило дороги як місцевого, так і державного значення. Підтопило також і дворогосподарства. 18 січня внаслідок інтенсивних опадів у більшості річок і потічків на території Закарпаття відбулося підняття рівнів води, що подекуди призвело до негативних наслідків. Підтоплено та перекрито рух на автошляху Н-09 між населеними пунктами Вільхівка та Гребля. На місці фахівці вже встановили відповідні дорожні знаки. На автодорозі Т-07-19 між селами Великі Ком'яти та Заріччя стався перелив води через проїжджу частину. Рух поки не перекрито. Так, підрозділами ДСНС було зафіксовано підтоплення 7 підвальних приміщень житлових будинків та 13 дворогосподарств на території краю. Окрім того, станом на 12 годину 19 січня залишаються підтопленими 330 гектарів сільськогосподарських угідь та пасовищ. Зокрема, на всіх місцях підтоплень працювали підрозділи ДСНС, вони за допомогою мотопомп та пожежних автомобілів відкачували воду з підтоплених домоволодінь населення. Місцеві кажуть, вже втомилися від підтоплень, вода підступає зненацька. Десятками років регулярно, кілька разів на рік вона інтенсивно піднімається. А не йде тепер, яка на нас вода, то швидко там, коли в нас городи вже в воді. Не тільки поле, все за лято. Та що є там, в тому, та у цьому понесе тепер вода геть. Нам і так добре, бо ми на березі, та нам добре, нам не топить. Та хоч би нам біда. За городу хоч пару гривень якусь дали компенсацію за городу. Вода – одна з найнебезпечніших стихій, адже в небезпеці опиняються не лише об'єкти інфраструктури, але й оселі тих громадян, що проживають поруч. Цього року вперше підмивав. Затоплює, підмиває. Чи вкачувати треба? Резко щось упаде, дощик там, бо сніг тепер потепліло. І все, вода то кожного року так само. А як вже посадка є, все пропадає. Все вимикає, мав від овочі, вимикають і все. Так, підтопленими виявились 5 підвальних приміщень, 11 обійств та 332 гектари сільськогосподарських угідь. Окрім того, що підтоплено сільськогосподарські угіддя, паводковими водами підтоплено 3 автошляхи. Два з них – це автошляхи місцевого значення, Великі Ком'яти – Шаланки, а також Великі Ком'яти – Заріччя. Тут об'їзд здійснюється навколишніми населеними пунктами. І підтоплено автошлях національного значення Н-09 Мукачево-Рогатин-Львів між населеними пунктами Гребля та Вільхівка. Там зберігається шар води, тож автівки поки що не можуть безперешкодно просуватися нею. На автодорозі Н-09 між населеними пунктами Вільхівка та Гребля рух відновлено. Рівень води у річці Боржава, яка розлилася вночі, пішов на спад. Зійшла вода і на автодорозі Т-07-19 між селами Великі Ком'яти та Заріччя. Переливу через дорогу наразі немає. Автомобілі курсують у звичному стані. Наразі рух усіма дорогами державного значення в межах області забезпечено.